Ігор Рейтерович, політолог, з нами в студії. Моє вітання, пане Ігоре. Вітаю. І перш ніж перейти до ЄС і Вашингтону, де дуже запекло було цього тижня, про нашу надзвичайну ситуацію, яка сьогодні сталася на Закарпатті, в будівлі сільради Керецьківської, просто під час обговорення бюджету на наступний рік, один із депутатів зайшов з гранатами і підірвав їх. От станом на тепер відомо 26 постраждалих, 5 на операційному столі, сам підривник в реанімації. От так бюджетні питання тепер, виявляється, можуть вирішуватись. Такий прецедент може повторитись? Ну, він може повторитися. Там єдине правоохоронні органи наче зазначали, що вони знайшли якусь там записку, яку він написав. В нього був якийсь особистісний конфлікт, я так розумію, з очільником, сільським головою. І він от в такий спосіб вирішив, ну, не знаю, привернути увагу чи вирішити питання. Звичайно, тут безліч таких моментів, якщо в тебе особистісний конфлікт один на один, навіщо втягувати людей і кидати три гранати в приміщенні. Але, ну, зрозуміло, що люди зараз перебувають в дещо такому, знаєте, бентежному, скажімо так, емоційному стані. І, ну, це всіх стосується. В першу чергу, звичайно, наших хлопців і дівчат, які там з фронту повертаються, до них особлива увага повинна бути і допомога. Але, ну, ми бачимо, що і на рівні, в тому числі, от там місцевого самоврядування, вище, такі випадки, вони можливі. Про це треба думати, ну, як цьому завадити, як зробити так, щоб, в принципі, подібні історії ніколи не повторювалися. Якщо не помиляюсь, у нас це перший фактично такий прецедент за 2 роки фактично широкомасштабного вторгнення, але, ну, він достатньо показовий. Причому тут же ще момент такий, в найбезпечнішому і найтихішому регіоні. Оце треба зазначити. Uh-huh. Тобто це не якась там область, яка знаходиться на передовій фактично. Тому, судячи з усього, це просто історія про якісь особистісні моменти, яка виплеснулася, ну, в такий максимально жорсткий, кривавий спосіб. Ну, сподіваємося, що всі там живі залишаться. І якби це минеться без таких наслідків. Але, ну, висновки певні робити, звичайно, треба. Думаю, всі уповноважені, власне, цим зараз і займаються. Зокрема, і посиленням, можливо, роботи правоохоронних органів безпосередньо в органах місцевого самоврядування, бо якщо так трапляється. Далі вже до того, де цивілізованіше, але теж драматично ухвалювалися рішення. Рішення попри блокування. Це вдалося в Європейській Раді. Вона схвалила старт переговорів про вступ за відсутності прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Також ЄС схвалила 12-й пакет санкцій проти Росії за відсутності прем'єра Австрії. Обидва вони, власне, були от противниками цього рішення. Отже, виходить, що в Євросоюзі таки знайшли спосіб обійти запеклий опір окремих членів. Ну, це, до речі, абсолютно легальний механізм. Тобто це прописано в тому числі в тих документах, які регулюють процес прийняття рішень. Якщо людина, яка представляє країну, ну, лідер там країни, в даному випадку прем'єр-міністр, не присутній, то йому ставлять галочку, так розумію, утримався чи був відсутній. Все. Але рішення приймається, оскільки там всі інші проголосували за. Це такий хитрий механізм, певною мірою, креативний. Але я думаю, що з самого початку, коли взагалі всі ці документи розроблялися, може про такі історії особливо і не думали, але якось от хтось прогнозував багато років назад, що можливі такі історії, коли через одну там країну, ну, не зможуть приймати певні рішення, тим більше, що Союз ж на місії Європейського не стоїть, він розширюється. І вийшло, що такий механізм можна на практиці, як ми бачимо, застосовувати. Орбану дали, мабуть, певною мірою можливість зберегти обличчя, тому що, ну, він би вкрай погано виглядав, якби там один почав виступати проти 26 країн, це раз, без аргументів, до речі, якихось адекватних. А по-друге, ну, він тепер може там щось пояснювати своїм виборцям, розказувати, що це було дуже погане рішення, і тому я за нього не голосував. Ну, логіка така собі насправді, але принаймні в нього є можливість, ну, казати, що я в цьому участь не приймав, і якби чистий перед угорцями, яким я там, частиною, точніше, угорців, яким він обіцяв, що буде битися як лев до кінця і не пускати Україну. З австрійським прем'єром там, кажуть, трошки така історія вийшла незрозуміла. Він чи просто вийшов і тут поставили це рішення на голосування, чи можливо якісь також були там попередні домовленості, невідомо, але він, до речі, нічого не коментував, тобто не казав, що щось не так відбулося, тобто, судячи з усього, його така історія також абсолютно влаштовує. Бо Орбан там спробував зробити заяву,
На що йому, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністр Бельгії порадив, ну, так, давайте скажемо, там, закрити рота і, в принципі, нічого не коментувати. Тому що, якщо ти не зробив, не наклав вето, то навіщо потім розказувати, що як би міг? Ну, а от, до речі, про цю креативність, а в Радбезі ООН можна було б так провернути? Значить, дивіться, от цікаве дуже питання насправді. В Радбезі ООН унікальність ситуації полягає в тому, що там два рази приймалися рішення дуже важливі за відсутності представництва однієї країни, яка могла б накласти вето. Мова йде про застосування американської армії під егідою ООН під час війни між двома Кореями, Північною і Південною. Тоді не було Радянського Союзу, він там, представник, не прийшов на засідання, і за його відсутності рішення було проголосовано. І так другий, дивіться, і другий момент був пов'язаний з заміною Тайваня на Китайську Народну Республіку. Тому що я нагадаю, що до 70-х років там була Китайська Республіка, і це був не Пекін. Це був якраз Тайвань. А потім вони зробили таку зміну, і також це відбулося за відсутності когось з представників країн, які мали право вето. Тобто вони не могли це рішення, скажімо, заблокувати. Можливо, це було за попередньою домовленістю. Можливо. Ми повинні це враховувати, що, може, вони якби домовилися, що ми не можемо проголосувати там «за», але й не сильно хотіли там, можливо, голосувати проти. Тому якби не прийшли. Але я думаю, що можна знайти такий варіант, коли ну щось трапиться по дорозі, ні, нормальне, не в плані там з представником, він не встигне, значить, там доїхати. Каву піде пити, як виліє на себе, виліє на себе. Треба буде там, не знаю, піти там швиденько щось там поміняти сорочку. Тобто, в принципі, от такий варіант він можливий. Ну тут єдине треба враховувати, що в Радбезі там, по-перше, ну менше людей засідає, ну країн. Ставлено. І там дуже довго готується безпосередньо ця процедура, відома там вже година, всі ці речі і так далі. От якщо якісь там би рішення прям так з голосу подати, коли хтось буде відсутній, да, це можна було використати. Проблема в тому, що Радбез росіяни не, взагалі не пропускають, і вони дуже за цим прискіпливо слідкують, бо для них же це майданчик, трибуна. Можливість там оцю свою дурню розказувати знову там і пропагандою займатися на весь світ. Тому там це якось буде складніше. Але подумати на перспективу можна. Власне, як ви кажете, прецеденти вже були А, і шлях от в Європейській Раді показали Б, тому хто знає, можливо, і такий розвиток подій ми теж побачимо. Повертаючись до рішення Євроради. Насправді, воно, звісно, ця новина нам надзвичайно приємна була вчора, вона передусім є політичним сигналом, на цьому Шарль Мішель, вкотре так дуже активно наголосив у своїй промові. Але сам процес переговорів, як ми знаємо, він в різні роки для різних країн він тривав роками. У низці країн він триває і досі, з невідомими часовими рамками. Як цю новину сприймати без ейфорії, як то кажуть, а абсолютно об'єктивно, реалістично? Прагматично, да. Ну, її треба сприймати так, що в березні місяці повинен бути документ, по якому ми вже будемо рухатися. До березня місяця нам треба ще доприймати деякі речі, які ми не встигли прийняти, але там насправді за великим рахунком з такого глобального залишається фактично закон про лобіювання і адвокацію. Він в нас зараз має таку назву. До речі, активно два останніх тижні про нього говорили, долучили там громадські організації, тому що у них дуже багато було зауважень. І, ну, знаєте, наша ж влада дуже любить під соусом чогось гарного закласти якісь моменти, які насправді будуть обмежувати, наприклад, можливість громадських організацій на адвокацію. Начебто, значить, познімали там ключові оці моменти. Тут просто складно сказати, тому що з якогось дива цей закон в основному у нас НАЗК коментує. І я не дуже розумію, яке відношення НАЗК має конкретно до закону про лобіювання, але от саме цей орган зараз головний лобіст прийняття закону про лобіювання, і він виступає головним модератором. Але суть не в цьому. Ми його приймемо, я думаю, що його будуть ще розглядати в Верховній Раді, сподіваюся, запросять всі заінтересовані сторони. Він сам по собі непоганий достатньо. І за великим рахунком в березні, якщо ми все це довиконуємо, там ще якісь деталі залишаються по іншим напрямкам, але вони мінімальні насправді. Ми повинні мати конкретний документ, і згідно цього документу ми починаємо процес перемовин щодо вступу. Цей процес дробиться фактично на 27 частин. 27 країн, і з кожною країною Україна буде вести
окремі свої перемовини, плюс якісь загальні на рівні Європейської комісії, офісу, який відкритий відповідно в Києві. У нас віце-прем'єрка пообіцяла, що прямо з понеділка, от який буде, ми вже туди відправимо делегацію в офіс, який в Києві, і почнемо, значить, пропрацьовувати всі документи. Сподіваюся, що так і буде, тому що насправді тут немає часу спочивати на лаврах, а треба займатися важливими справами. А далі все буде залежати від того, як ми зможемо домовлятися як з наднаціональними органами, так і з конкретними країнами. Є частина країн, з якими у нас взагалі не буде ніяких проблем. Я думаю, вони дуже легко готові будуть надати дозвіл Україні і вийти на фінішну пряму там голосування в парламентах. Ну, з деякими країнами це не одна країна. Я відразу кажу, повірте, у нас буде дуже серйозні перемовини і крові поп'ють немало. Але до цього треба готуватися. Це нормальна історія для всіх, хто інтегрувався до ЄСу. Тобто, все ж таки, треба серйозно ставитися до заяви Віктора Орбана, який після, так би мовити, вже всього того, що відбулося, каже, що ще 75 разів виїдати всім нерви. Дивіться, він сказав, в принципі, ну, він може трошки там перебільшив в плані, але це дійсно так, і з угорцями нам прийдеться спілкуватися по дуже багатьом питанням. І кажуть, що йому там навіть казали, що ну, все одно ж фінально буде голосувати парламент, яка тобі різниця зараз і так далі. Ну, просто такий нюанс, що якщо це голосування відбудеться, наприклад, там за пару років, не факт, що Орбан буде при владі в цьому контексті. А при тому, що наш євроінтеграційний курс, ну, я переконаний, він буде незмінний. Тобто, я не представляю взагалі якихось обставин, за яких ми зможемо від нього відмовитися не те, що там в найближчому майбутньому, а взагалі. Тому він може це зробити, і це, до речі, дуже важлива тема для нас, в якому плані. Як би ми до Орбана не ставилися, як би ми його не критикували, ну, я от особисто навіть з наукової точки зору постійно от привожу там приклад Угорщини, там, я викладаю паралельно, да, і ми там зі студентами часто там розбираємо, тому що це не демократична країна насправді, це авторитарна країна, на думку навіть угорських науковців. Але ну, ми можемо так говорити, бо ми є там експертами, журналістами і так далі. Влада наша зараз повинна, ну, вибачте, стиснути зуби і думати, як все ж таки налагодити ну, більш-менш конструктивні якісь взаємовідносини з Угорщиною. Тобто якось використовувати всі можливі механізми, щоб все ж таки тримати контакт і говорити. От починати треба це робити зараз. Подякувати, що дякуємо, що ви не були проти, що ви там дали можливість нам це зробити. Це ж, знаєш, як то кажуть, знаєте, корона не спаде. Нагадати, що а ми ж прийняли закон про нацменшини, а ви ж казали, що у вас були якісь зауваження. А чи залишилися у вас ці зауваження? І отак, от, знаєте, монотонно, нудно, я би сказав, от постійно їх довбати в плані того, до чого вони можуть причепитися. І це треба починати робити вже зараз. Тому що якщо ми цього не зробимо, Орбан в березні знов почне розказувати про Україну як найбільш корумповану країну, про те, що ми не виконали там ну, завдання, які перед нами стали. Він буде маніпулювати, він буде брехати, він буде придумувати, але нам не буде чим крити. І ну, почати, наприклад, з того, що, якщо не помиляюсь, у нас до сих пір відсутній посол. Тобто треба почати от навіть ну, в нормальному розумінні. Тобто треба починати з таких речей. Розширити дипломатичне представництво, шукати інші можливості, як достукатися, залучати, можливо, якісь там треті країни. Зараз змінилася влада в Польщі. Я нагадаю, що колись була, ну вона зараз формально залишається, Вишеградська четвірка. Так. Польща, Словаччина, Чехія і Угорщина. Вона зараз та трійка фактично стала. Тому що Угорщина, ну м'яко кажучи, посварилася з усіма. У Орбана ж територіальні претензії до всіх сусідів. Але потенціал все одно там залишається. Значить, треба використовувати його, заходити через Чехію, Польщу, ту ж Словаччину, тим більше нам і зі словаками треба певні речі буде обговорювати. І от намагатися таким чином створити такі умови, ну, за яких ми зможемо нормально спілкуватися. Не буде це виходити у влади, буде виходити це у представників громадських організацій, не знаю, там, опозиційних сил, ще когось треба залучати. Тому що ну, це, в принципі, на сьогоднішній день національний інтерес України. Яким ми ну, там, зробимо це чином, це насправді вже не стільки важливо. Наскільки, якщо вже ми говоримо про конструктивний діалог, наскільки зашкодила оця ця скандальна історія тижневої давності про те, що зустріч з
розірвано, може бути використана російськими якимись там інформаційними диверсантами. Ну, вона зашкодила, тому що угорці в першу чергу цим скористалися. Офіційні представники Угорщини казали, що там щось планувалося, потім відмінилося, і Україна використовує Угорщину для внутрішньополітичної боротьби. Ну, кому це було потрібно? Це ж абсолютно, вибачте, тупа історія, яка була створена на рівному місці. І самі ж угорці цим скористалися в інформаційному плані. Що стосується використання Росії... Слухайте, що б ми не робили, як би ми не робили, Росія це буде використовувати. Зеленський поговорив з Орбаном в Аргентині, ми ж пам'ятаємо це. Хтось думає, що Росія це не використала для своєї пропаганди. Mm-hmm. Використала. Я в той же день дивився, як вони це повикручували, порозкручували і подали зовсім іншим контекстом. Що там, типу, Зеленський виправдовувався, чи просив, чи щось таке. Ну, вони напридумували своє. Там їм питання ж не в тому, що в них з'явиться якийсь привід. Якщо в цього приводу не буде, вони його вигадують. Але створювати додатково якісь проблеми, ну, це історія абсолютно неправильна. Ну, дивіться, Орбан кажуть, дуже так прислухається до позицій певних республіканських кіл в Сполучених Штатах. Якщо в нас є можливість, не обов'язково через владу, через опозицію, поспілкуватися з цими колами, тому що, ну, ідеологічно десь там щось співпадає, особистісні якісь зв'язки, ну, це треба використовувати. Навіть була така інформація, що на нього вплинули, в тому числі, позиція певних республіканців, які йому телефонували напередодні і казали, Вітя, не треба там займатися поганими речами, і в даному випадку Росія – це ворог. Для нас в тому числі. Може, ми якби і це використовуємо для внутрішньої боротьби, ну, але ти ж не американець, да? Ти повинен себе поводити так, щоб Європейський Союз Україну максимально підтримував. І говорять, що це на нього, в принципі, вплинуло. Тому що він же вважає себе великим стратегом, дивиться наперед і подумав, ну вийду на каву, там, да, чи куди він там вийшов. От такі речі, знаєте, вони іноді здаються дуже такими простими. Чому їх іноді не помічають, там, не знаю, на Банковій? Ну, це, в принципі, загадка. Я сподіваюся, що от після такого, всіх описів, як це відбулося, ну, певні висновки будуть зроблені, і ми почнемо ці взаємозв'язки налагоджувати. І це стосується, до речі, кількох інших країн. Тієї ж Польщі, повірте, в нас також буде багато питань. І питань не дуже таких, що ми їх будемо легко вирішувати, бо ми конкуренти певною мірою. Mm-hmm. У нас буде таке зі Словаччиною, там ще з деякими, з Румунією можуть навіть бути певні моменти. Ну, правда, з Румунами ми швидко все вирішуємо. І там ще з якимись країнами. І до цього треба вже зараз готуватися, тому що це процес складний, насправді, перемовин. Ну, це, власне, дипломатична майстерність, вона в цьому і полягає. Про ще одну країну хочу вас розпитати, яка прихильність якої, підтримка якої для нас дуже важлива, але країна насправді балансує, бо переслідує свої власні національні інтереси. Міністр оборони України Рустем Умеров у розмові з новим послом Туреччини в Україні запропонував Анкарі приєднатися до морської коаліції для зміцнення безпеки у Чорному морі. Морська коаліція цього тижня була оголошена Великою Британією і Норвегією, от її ініціаторами, про те, що вони от її засновують і запрошують, звісно, інші країни в неї. А Туреччина в цій коаліції дуже важлива з огляду на Босфорську протоку. Але які шанси? Ну, шанс насправді є, тому що Туреччина розуміє, от цікавий момент, вона розуміє силу. Ну, специфіка лідера Туреччини, от його позиціонування певною мірою. І, наскільки мені відомо, така інформація проходила, турки були вражені, ну, в гарному розумінні цього слова, тим, що відбулося в Чорному морі. Як країна, яка, ну, не мала фактично на початок війни флоту, я про Україну кажу, да, зараз, а тим не менше, діючи нестандартно, діючи, значить, ну, за новими якимись там стратегічними підходами, фактично змусила Росію забратися з Чорного моря. Ну, і вже зараз їх флот сидить в містах базування, і боїться вийти в море. Тому що ми там вже 6 чи 7 кораблів великих потопили, інші всі знаходяться в зоні ураження, і вони бояться навіть щось робити. Скільки там вони вже місяців, там тут-ху, звичайно, не запускають калібри саме з моря. Ну, дуже давно. Особливо після того, як прилетіла по підводному човну, потім по кораблям-ракетоносіям, які стояли, і так далі. І, ну, турки це аналізують. Тобто для них це
це показовий такий момент. І тут може спрацювати якраз от історія про те, що побачивши таку силу непряму, це стратегія непрямих дій. До речі, дуже стара історія, про неї ще писали там класики військової справи, типу Лідлгарта і так далі, ще давно, ще 60-ті, 70-ті роки, вони розказували, що такими непрямими діями можна досягти певних результатів. Мабуть, Залужний дуже добре читає ці праці, ну, принаймні, в нього навіть бібліотека була помітна там, коли не часто до нього журналісти приходили. І от турки це проаналізували, вони ж люблять приєднуватися з одного боку або до переможців. До історії успіху. Да, до історії успіху. В даному контексті вони дивляться, що ага, ну Чорне море, фактично Росія ніякого впливу тут такого не має. Вони мають. Турки, в принципі, і до цього ну, були ключовою силою в Чорному морі. Всі ці роздування оцих очок від Росії, що ми тут Чорне море, Російське море, це все смішно. Тому що ну, там неможливо взагалі порівняти потужність там турецького флоту і, наприклад, російського, який був в Чорному морі. Але турки особливо на цьому там увагу не зосереджували. Зараз вони бачать, що ситуація змінилася, і Україна навіть без допомоги Туреччини, без якихось додаткових гарантій, підписаних угод, змогла провести достатньо багато кораблів по коридору. Там же ж за 200 ну, одиниць вже перевалило, і вони продовжують виходити. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але вони багато вивозять. І я думаю, будуть вивозити і надалі. Тому для них зараз відкривається додаткова перспектива. Ну, а чому не приєднатися? Це ж в їхніх інтересах. Тим більше, що Україна не претендує, наприклад, на заміщення домінуючої ролі тієї ж Туреччини. У нас є ключові завдання, ми їх вирішуємо в своїй акваторії, в своїй, скажімо, там частинки. Тому я не здивуюся, що турки, можливо, не прямо, можливо, не офіційно, але вони певні речі будуть робити, які будуть сприяти, ну, по суті, розширенню цієї коаліції. І ми це побачимо, наприклад, щодо використання тієї ж конвенції Монтре. От буде заходити якийсь британський корабель військовий, там пропустять, не пропустять. Як швидко пропустять, скільки пропустять. Як пояснять? Ну як, вони пояснюють, що ми маємо право пропустити, ми пропустили. Тобто в них там все дуже просто. Там така цікава конвенція, що по суті вони можуть, звичайно, нею зловживати, але вони не часто це робили, треба віддати їм належне. А от російські кораблі якісь не пропустять, які, наприклад, будуть повертатися, вони скажуть, ми всім заборонили заходити. Британці скажуть, окей, нам підходить, тому що вони можуть кораблі завести, наприклад, через там Болгарію, там ще якісь інші країни, які мають вихід. Да? Тобто тут цікава така історія, і я думаю, що от те, що Умеров звернувся і запропонував в таку ідею, це насправді правильно абсолютно. По-перше, це ж нервує Росію. Вони тепер почнуть якісь свої там рухи, почнуть щось туркам розказувати про взаємовигідне якесь там співробітництво і так далі. Але з військової точки зору турків це навряд чи може зацікавити. З економічної може бути, але ну поки що в вивозі зерна, в тому числі і українського, пограбованого, я маю на увазі, Туреччина участі не приймає, попри всю активізацію Російської Федерації. Путін хвалився вчора на цій так званій прес-конференції, що в нас знову рекордний врожай. Ну він забув сказати, що там частина врожаю знову вкрадена в Україні, тому що і на територіях наших і так далі. Але він забув сказати головне. Ну, в них і в тому році був рекордний врожай. І в позатому був рекордний але врожай. Але з яйцями чомусь проблема. А скільки цього врожаю згнило на полях? Бо вони його просто не могли вивезти. Ну, він же про це нічого не говорить. А там жахливі цифри. Тобто вони збирають, а потім не знають, що з ним робити, тому що внутрішній ринок маленький, купівельна спроможність впала, вони нічого не переробляють, не продають за кордон переробленого, а продати просто зерно кому? Ну, ніхто не бере. Раніше брала Організація Об'єднаних Націй. Зараз ну, ООН, як би ми до цієї організації не ставилися, враховуючи, ну, вони щось там десь беруть, щось десь говорять, але це взагалі не ті масштаби, які були раніше. Коли Росія там ходила, наприклад, була там друге місце, займала там за рахунок експорту, причому цей експорт якраз був там в африканські країни і так далі. Путін там обіцяв Африку нагодувати, вони вивезли аж 50 тисяч тонн. Це, для порівняння, це один оцей вантажний корабель, один. Україна може вивозити там сотнями. В принципі, якщо ну, була б така можливість, вони вивезли один. Тому тут, знаєте, от історія про торгівлю зерном, вона також грає іншими фарбами. А турки, коли побачать, що все працює і без них, то чого б не приєднатися? Уважно будемо відстежувати, зокрема, і цей напрямок теж. Далі хочу, пане Ігоре, з вами обговорити матеріал від німецького видання «Більд».
Колись до видання «Більд» було ставлення таке трішечки несерйозне. Жовта преса, так, да, навіть так його називали. Але після його публікації, його мапи напередодні російського вторгнення, змінилося ставлення. Тоді, нагадаю, вони посилалися на дані своїх розвідок, зобразили мапу, яка на 90% насправді реалізувалася під час повномасштабного російського вторгнення по тих напрямках, тих стрілочках, які були на цій мапі. І от «Більд» знову попереджає, зокрема, про плани Путіна на Україну, на її захоплення до 2024 року. Якщо деталізувати до 26-го року, до 24-го року хочуть захопити повністю Донецьку і Луганську області, вийти на річку Оскол, тобто частину Харківщини, до 26-го включно з містами Дніпро, Запоріжжя і Харків. От такі у них плани і, власне, розрахунки теж. Кремлівські деталізує, аналізує «Більд». А розраховують вони на послаблення підтримки як європейської, так і американської. Недооцінили, мені здається, минулого разу ці попередження від «Більду». Кому вони зараз передусім адресовані? Минулого разу, знаєте, недооцінили навіть не від «Більда» попередження, а від цих західних розвідок. І, на жаль, це недооцінили не військове керівництво, а політичне. Це факти, з якими складно, мені здається, сперечатися. Але про це ми поговоримо після перемоги. Да? Ми задамо певні питання. Що стосується того, що з'явилося зараз, я абсолютно не здивований подібною інформацією, оскільки, по-перше, кінець року. Під кінець року треба якісь прогнози робити. Угу. Тому це далеко не перша інформація, повірте, яку ми побачимо. Будуть ще публікації в відомих виданнях, де буде аналізуватися і наступний рік, з прицілом, можливо, там далі, 25-й, 26-й і так далі. Друге, чи можуть бути такі плани у Росії? Так, можуть. Я абсолютно в цьому не сумніваюся, і це видно по заявам Путіна, який з одного боку готовий, в принципі, сісти за стіл перемовин зараз, на своїх якихось там умовах мінімальних. З іншого боку, звичайно, він мріє захопити все одно мінімум половину України і вирішити питання так, як він вважає за потрібне. Чи могли ми розробити в його генеральному штабі такий план? Звичайно, могли. Чи могли про нього дізнатися якісь там західні спецслужби? Так. Чи буде він виконаний на практиці? А отут питання. Розумієте, там вже навіть перша фраза в 24-му році повністю захопити Донецьку і Луганську область. І взяти під контроль Росії. Я нагадаю, що Путін накази захопити повністю ці області ставив ще з 24 лютого 22-го року. Один дедлайн, другий дедлайн, третій дедлайн, четвертий дедлайн, п'ятий, мінімум 5 дедлайнів було, щоб взяти, всі вони були провалені. Тому, звичайно, Росія там може спалювати війська, сили і так далі. Чи вистачить неї на це потуги? Тут питання, скажімо, відкрите. Чи сподіваються вони на послаблення допомоги? Так це головна ставка Росії на сьогоднішній день, насправді. І вони говорять про те, що, як сказав Путін, знов-таки на прес-конференції. Він, до речі, показовий момент, на ній взагалі не вживав якихось прямих образ, як він робив це раніше, по відношенню до західних країн. Взагалі не робив цього. Він навіть намагався сипати типу компліментами. Як він казав, ми зі Штатами обов'язково повинні бути в дружніх відносинах. І от коли там зміниться щось всередині, це ж прямий натяк на вибори. От вони ж сподіваються, вони чомусь вірять, що якщо там, наприклад, переможе Трамп, ситуація кардинально поміняється. Не безпідставно, до речі, вірять, судячи з заяв Трампа. З одного боку, да, з іншого боку, далеко не факт. Взагалі не факт. Тим більше, що у Путіна просто схиблене розуміння, як працюють демократії на Заході. Він вважає, що якщо Сполучені Штати – це президентська республіка, Трамп там цар і Бог буде, наприклад, або Байден там зараз, а нічого подібного. Он Конгрес вчора взяв і проголосував, що ні жоден президент без рішення Конгресу і Сенату не має права там виходити, наприклад, з НАТО. Все. І ніхто там ніяким наказом, нічим не зможе це змінити. Тому в них головне сподівання, що ця підтримка, вона дійсно взагалі повністю зникне. І тоді Росія цією ситуацією, як би зможе скористатися. Я, наприклад, переконаний, що в них взагалі нічого не вийде, навіть якщо ми беремо апокаліптичний якийсь сценарій, там повністю апокаліптичний. Максимум вони можуть якісь там території десь трошки захопити, але взяти такі великі міста, як Дніпро, Харків, або зробити десант на Одесу. В них є такі плани, вони зберігаються. Це просто неможливо в нинішніх умовах. Просто неможливо. Тим більше, якщо Україна перейде, наприклад, в 24-му році в стратегічну оборону, як це планується, зараз певні плани розробляються, і буде знищувати ще з більшою інтенсивністю всі ті сили, які Росія буде перекидати відповідно на фронт.
Як все ж таки вважаєте, якщо попередній більд тоді напередодні вторгнення був в більшій мірі адресований все ж таки, напевно, українській військово-політичному керівництву, тому що ми всі пам'ятаємо настрої тоді в Європі, ну, евакуювали свої посольства, ну, за три дні впаде, казали про Київ у Польщі. То цього разу хто головні адресанти цього матеріалу? Ну, ці головні адресанти – це, передусім, країни Заходу. Тобто вони показують урядам своїм, що дивіться, от може бути така альтернатива. Це так званий ідеальний сценарій. Ну, якщо все піде так, як там розписано, от буде так. Ну, воно ніколи ідеально не йде, ми ж це розуміємо. Але робіть висновки. Можна зробити так, що навіть перша фаза взагалі не буде реалізована. Тобто допомагаємо Україні, даємо по зубам Росії, і вона сідає за стіл перемовин, але не на своїх умовах. Тобто досягається, ну, якийсь результат, але цей результат буде задовольняти в тому числі і Європейський Союз. А який результат на сьогоднішній день може, наприклад, задовольнити Європейський Союз? Все ж таки, це ж газета німецька, це треба враховувати. Це важливий момент. Це результат, при якій в Європі не буде великої війни раз, ну, вона закінчиться. І другий, не буде, або мінімальними будуть шанси, що Росія нападе не тільки на Україну ще раз, а нападе в тому числі на країни Європейського Союзу, які є членами НАТО. Ну, це насправді не страшилка, це реальність. Тому що Путін настільки нераціональний в цьому плані, що він може спробувати, ну, як мінімум, куснути і подивитися на реакцію. Тому вони попереджають своїх, робіть висновки. Країни Балтії, здається, це дуже. Та це ж не тільки країни Балтії, Польща, вони близько. Перші, вони черзі, просто перші, так, так. Я вам дякую надзвичайно, пане Ігорі, за цікаву дискусію. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами у марафоні «Незламна країна».